До апеляційного суду Сумської області надійшли дві апеляційні скарги від захисту підозрюваних у потрійному вбивстві у Краснопіллі. Ставиться питання про скасування ухвали Зарічного районного суду міста Суми, якою було обрано запобіжні заходи двом підозрюваним у вчиненні потрійного вбивства в Краснопіллі. Розгляд справи було призначено на 1 серпня, відповідно на 10:30 та на 11:00. Позиція прокуратури є незмінною. Особи, які підозрюються в потрійному вбивстві і яким загрожує довічне позбавлення волі, на час слідства мають перебувати під вартою. Тому в апеляційному суді ми будемо наполягати на тому, щоб рішення суду першої інстанції залишилось без змін. Нагадаю, 5 липня Зарічний районний суд міста Суми обрав підозрюваним у потрійному вбивстві запобіжні заходи. Тримання під вартою без права внесення застави до 28 серпня. 2 липня біля Краснопілля у салоні двох покинутих авто «Рено Трафік» і «Фольксваген» слідчі виявили сліди крові, поруч знайшли 11 гільз. У машинах були документи трьох чоловіків із Запорізької області. 3 липня їх тіла знайшли закопаними у полі, засіяному соняшником. За день до цього поліціянти затримали 41-річного жителя Краснопілля та 36-річного сумчанина, яких підозрюють у вбивстві підприємців. За інформацією прес-секретаря прокурора Сумської області, один із підозрюваних – екс-міліціянт. Денис Курбатов, адвокат чоловіків, яких підозрюють у потрійному вбивстві, коментар щодо подання апеляційних скарг не дав, посилаючись на зайнятість.